рухаючись у напрямку гори Стой, зупиніться і прислухайтеся. Можливо, вам пощастить потрапити до місцевого водоспаду. Назви, зі слів лісівників, він поки що не має, але красою шипоту чи труфанцю не поступається. Зі слів старшого майстра лісу, на території лісництва, котрого знаходиться гідрологічний об'єкт, водоспад утворився штучно. Колись у Вовчому діяло рибне господарство. Проте після розпаду Радянського Союзу підприємство занепало, а водозабір залишився. 25 років, 27 років погода, дощі, то швидко слів поток, зносила рінь, пісок, усе, і цей водозабор занесло. І утворився цей водоспад. Михайло Суліган працює старшим майстром лісу вже 30 років. Каже, що пам'ятає ще діючий водозабір. А от водоспад тут утворився років з 10 тому. Не всі туристи про нього знають, оскільки знаходиться він трохи вбік від головної дороги. Проте лісівники кажуть, що невдовзі тут з'явиться вказівник, щоб більше відвідувачів змогло насолодитися його красою та прохолодою. Адже чимало з тих, кому все ж таки пощастить його відшукати, не проти скупатися у водоймі. Узнають і приходять. Ну, приходять, я вам розказував, навіть приходять із-за рубежа, з Польщі, Чехії, Румунії, навіть німці приходять. Воно облагородено для, ну, як сказати, для віддиху, для населення, щоб приходило віддихати. Люди, щоб сили набиралися, віддихали. Радосні були, бо привітні були люди, не такі грустні все. До речі, на території лісового фонду цей маршрут є дуже популярним і серед велосипедистів. Тож, якщо у вас є двоколісний друг і ви не знаєте, куди поїхати на вихідні, зверніть увагу на цей водоспад.